Друзі, давайте всі подумаємо, чому я більше не говорю на влоговому каналі російською. Та так. Вже другий день на моєму моменту. Бачите, яке місце тут? Я тільки вухо закапала, мені ще треба було полежати. Тут вже в нас стаканчики, це в Лілі така розвлікуха. Це дракончик. Бачите, який дракончик. Джесіка, бачите, в мене тут матрас, цей пледик, якщо що. Дивіться, о! Дайте я вам зроблю обзор, що у нас є. Дивіться, тут у нас консервація. Можна поїсти леч. Можна попити компоту з кізіла. Можна попити компоту з малини. Малосольні, не малосольні, а огурчики. Ці, боже, огурочки, коротше, помідори, помідори, які огурчики, огірки, наскальки. Дивіться, у нас тут є ще кабачки, картопелька. Йдемо далі. Тут водичка. Цей, можна посадити тут дерево, кастрюлі. Це знаєте, як в тіктоці, може хтось бачив, тетя так на голову собі наділа і така, типу, каска, да. Потім, у нас тут, дивіться, у нас тут є така каша гречана, водички, водички, картопляне пюре, бачите, два рази прилетіла ракета, я, ну, не знаю, чи ракета, чи ПВО, ну, дивіться на мої дії, да? Показуємо, дивіться, сіль, стаканчики. Потім, у нас тут є банки, да, банки, це ми піцу їли. А то яйця. Ну, да. Можна позбирати сміттячко. Тут можна прилягти поспати. На велику покататися. Тут можна спорт. На велику покататися. Велик. Казали запасатися водою. У нас, по-перше, це ще з початку війни, а по-друге, 16 тонн... 17 тонн води, знаєте, де, да? В басейні. І тут можна взагалі, дивіться, жити. У нас тут одяг зимовий. Да? Ну так, да, всякий одяг. Дивіться, тут взагалі ці іграшки. Тут лего, бачите? О! Да. У нас є цей, гра така. Надо? Это... Загадки. Це загадки, да, ми всі знаємо вже. Тут щось. А тут книжки, до речі, можна почитати книжки, ті, що не втопли. Колекція. Вони всі. О! Ну, так що можна тут сидіти тижнями. Оце, кстати, класно. І оце класно, мені подобається. Я якось хочу великої компанії, але... Я хочу в курічку поіграти. Ні, все. Можна дивитися, як справжні в шашки. Де шашки? Ось. Це не шашки, на нарді, да, вибачте. О, папа любить нарді. Ось шашки. Так, я люблю шашки. Ви щоб не влучили? Ні. Ні. Да. О, Боже. Не мішайте, я роблю обзор. Цей, ой. А це що, ви все-таки привезли оці ці ботинки фіолетові? Да? Так. А чому мої білі кроси тут? Які білі кроси? Білі. Мої такі. Бо я їх забрав. Ти що, літом не ходиш? Ні. Ти підстаркував? Сама така. Зато в нас жовто-блакитне. Сидемо, дивимося далі. Що в нас тут? Тут у нас був басейн, да? Ну, не тут прям, а це все для басейну було. А це басейн. А оце коробка від басейну. Басейн ще стоїть. Ми так подумали, хай стоїть. Бачите, у нас тут навіть така супер-пупер підставка. Як це? Органайзер для граблів. Типу отак, оп, і все воно гарно стоїть. Бачите, на голову. Все? Ні, дай, ми будемо слухати. Ні, не наш. Ми слухаємо. Так що, такі справи. Такі обзор. Діна. О, в Джесі тут взагалі будочка, дивіться, яка файна. Восковище до досколи.
круто. Пам'ять про Макдональдс та... Що? Що я придумала? Коробка. Ми знайшли карточну гру від Макдональдс, де на іншій стороні був пазл. І ми дивимось на цей пазл і мріємо про Біг Мак. Хто з нами, ставте лайки. Жесток став лайк. Ну, труситься щось. Не хоче ставити лайк. Не до бабушки хоче. До бабусі. Іди сюди, бо там страшно, там вони громко балакають, а я тихо. Давай, залазь сюди. Не хочеш? А що ти будеш? Не знаю, що вона хоче. Чи до умних, чи до красивих. Давай до красивих, давай. Давай до красивих. Де красиві? Спини. Диви. І знов красиві. Дідь у нас буфіки, матроси і папа на тренажері. Якщо ночі, то я тут зложусь і сплю. Да, українців не зламати. Береш з собою одіяло. Да, мене тут бачите теж подушечка. Цей матросик. Тема. Джесочок. Іди сюди. Ти туди сама залізла, Джесі. Залізти, залізла, а злізти. Стоп. Давай. Ні, що це ти за симулятор? Давай, давай. Залізла, а злізти. Іди. Друзі, це щось неперевершене. Як ви знаєте, моєму магазину вже 3 місяці, і нарешті ми знайшли, ну як ми не знайшли, ми зробили свої власні брендові планшетки для сережок, кулонів та брелочків. Тільки подивіться на ту красу. Ділі Стор і наш лозунг «То щось неймовірне!» Мені дуже подобається. До речі, дуже гарна якість, я навіть не очікувала. Тому чекайте, Тому чекайте свої замовлення на нових планшетках. Вони просто неперевершені. Як тут написано? Ні, тут написано неймовірне, а це неперевершене. Бо неймовірне – це мої сережки. Бам! Закрутила, так? Дивіться, вони такі класні, я не можу. Розпаковочка. Посилочки, яку чекала Ліля. Ліля сказала, що це треба знімати на влог. Ясно. Тепер ми в тренді. Тоді вона мені чуть-чуть більшає? Піди, мамі, покажись. Так.